Ну, це ж басильно, чую. Вони завтра під трапі будуть ставити вже. Їм що робити? Їм нема чим зайнятися. Ну, дзвоніть там. А що случилось? Фіжі знає. А? Хочуть пройти, ми там на зустріч виховні. Я не розумію того, ну що це за церкві? 10-15 коли зробили собі зону для обраних. Засідання закінчилося. Хто вони? Почали. Вони вже зробили. А взагалі нахрена тут ставити на цю штуку, якщо люди можуть собі вільно ходити? Чому ти раніше цей вопрос нікого не волновав? До вас я не взагалі ні в парламенті піднімається. Мені, будь ласка, ви старший, та й все. Хай він розкаже. Давайте, забирайте це. Странно, чому ви не піднімаєте цей вопрос в парламенті? А ми вже її давно піднімали. Ага. Це не странно. Це ж не парламент робить, це національна поліція таке. Слухайте. Ми... Так, подождите, це 25 років вже тут. Для вас щось нове сьогодні случилось? Ми вже давно-давним підписали петицію про те, щоб людей пропускали на територію Верховних Рад без всяких там обмежень. Виходить, якийсь начальник постійно. Тому ці петиції давно всі відправили. Ну ви ж кожен день ходите, кожен день не возмущалися. Ничего не хочет менять. Ну ни разу не слышал, что вы выступали в Верховной Раде с трибуны и требовали убрать отсюда заграждение. Скажите мне, пожалуйста, а вы Верховную Раду дивитесь 24 часа на добу? Приходится, к сожалению. Точно дивились все заседания? То я вам могу сказать, когда відбувались самые интересные события. О, заступник повинен меня знать. Слава. Добрый день. Чего не пускали людей? Відбуваються зараз якісь... Ну давайте вже їх... Вони йдуть собі фотографії робити. Це ж не мітинг. Ж... А вдруг це терористи? Правильно? Ні, ж ні у кого гарантії. Але звідки? В смислі? Ну з якого ви видання? Як ви сюди перейшли на цю територію? Ну, я шпіон російський просто. Вибачте, я... Шпіон російський заявив. Шпіон, да, заявляю. Ну хто ви такий? Ну я говорю вам російський шпіон. Агент Кремля. Я попрошу, з російських шпіонів, можете його затримати? Він сам визнав, що він російський шпіон. Це перший російський шпіон, який сам визвав, що він російський шпіон. Тому я прошу меня немедленно задержать. Поросюк приказал выполнять, а лучше расстрелять. А как вы сюда попали? Ну как же рыл? Рыл, как все роют. А я как сюда не попал? Ну рыл, говорю, ров себе. Это. Там меня вот знает ваш старший спокойно. Ти що ви тут робите? Люди ж нормальні. Мені не можна пропускати нікого. Якщо Парасюк требує, то це не значить, що так можна робити. Тому що у нас країна в умовах терористичної загрози. В будь-який момент можуть прийти терористи. А якщо серйозно, без твоїх кипкуватих висловлювань? Ну а вам потрібно що? Мій адрес? Адрес? Конкретизуйте питання. Ви журналіст. Да. А від якого видання? Голос народу. А можете показати посвідчення? Вам нет. А чому мені ні? Ну, у вас нет уповноможі проверяти у мене удостоверення. Якщо це спеціальні служби... А цього плана є? Не знаю. Якщо він сильно хоче, ми можемо поговорити. В нього є повноваження чи ні? Не знаю. Пусть скаже. Я, як народний депутат, звертаюся в усній формі до правоохоронних органів. Ага. Можете мені перевірити документи, що він робить на цій території? Як він сюди прийшов? Ну, я ж як-то сюди попав. Наверно, я пройшов якусь процедуру. Чи ви вважаєте, що хтось допустив з ваших колег халатність, пропустив мене на територію? Без удостоверення. О, перемога! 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 Що, гарно? Скажи мені, будь ласка, тобі не здається, що в тому житті набагато є користі, що можна щось зробити і добитися тут якихось правильних речей? Чи тільки ходити і займатися брудообливанням? А скажіть, а якими правильними речами зайнялись ви за два роки в Раді? Що ви зробили? А давай я тобі покажу. А ти це оприлюдниш, дай? Я? Давай? Чи в тебе проблеми з чимось? Чого? Давай. Це ви вирішили, що в нас проблеми? Давай, фотографуйтесь, ви ж зірка. Ні, ясно. Ну чому? Спокійно заробіть цей селфі. Скажіть, будь ласка, які обов'язки народного депутата? Ви ж у нас супертроль, так? Я вам зараз докажу. Супертроль? Чи хто ви в нас там? Нічого собі. А хто ви в нас там? Ви вмієте, тільки вмієте вливати брудом, а я вам покажу. Що народний депутат повинен робити? Він є суб'єктом законодавчої ініціативи. Я повинен писати закони. Моя законодавча діяльність на сторінці – це більше 67 законів. Все так? Прийняті, так, да, Радою? Ну, з них десь 10 прийнято. Ну, яких саме, скажіть?
Що ви реформували своїми законами? НАБУ. Я автором НАБУ. НАБУ. Да, да. Там навіть названня таке, якщо одну букву додають, вийде хороше слово. Слухай, твої кепкуваті висловлювання. Я бачив, як працює НАБУ. Тій державі нічого не потрібно. Я бачив, як працює НАБУ. Воно працює збирательно. Чиша, можна запитання? Да, таке дуже конкретне, як до громадянина України. Від громадянина України. Ти підтримував дії Майдану? Звичайно. Звичайно. А де ти в той час був? Саме коли? Ну, під час взагалі всіх подій на Майдані. Був на Майдані. Що ти там робив? То просто цікаво. Я з 21 числа на Майдані. А як ти? А ти підтримуєш українську армію, що воює на сході? Так я ж воєнний журналіст. Я єдиний, хто об'їхав кольцо вокруг Луганська. От скажи. В Луганському аеропорті. Дивись, а можна тепер питання? Прищу, а тепер мені... А тепер... Дивись, від... Відео є в інтернеті. А скажи, а дивись. А тепер я тобі даю... А дивись, ага. Тепер я тобі даю... Добре. Я вам зараз хочу... О, да, давайте. Замечательно. А тепер питання. Ага. Ви були на Майдані? Так. І я був на Майдані, і Ігор Луценко був на Майдані. Ви були? Та знімаєте що? Та ні, я дивлюсь Ігора. Ну відійшов. Ну, ага. Ви були на фронті, об'їздили так. Всю Луганську область. Я був в батальйоні Дніпро-1 і теж воював. Добре я воював, не добре. Я не герой, я не кажу, що я герой. Це мій обов'язок. Скажіть мені, будь ласка, а доки ми будемо в країні один одного, ті, хто по одній стороні, правди, барикади, будемо один одного брудом обливати. Це ви собі робите якісь привілеги? Ні, я не пою. Так що, якщо... Який у вас ворог, скажіть? У мене так. Корумпована українська влада. І у мене. І у мене. Як це так? Так це ви влада ні, є. Ні, я ні. Ні? Ні, ні. Я закон... Ви про яку владу говорите? Ні, ну, я вважаю, що і в парламенті, добре. І ті, хто називає себе опозицією, добре. І ті, хто називає себе опозицією, ті, хто називає себе владою, це, звісно, все це власть. Вся. Верховна Рада вся корумпована. Це все власть. Вся корумпована. 95%. 90... Є 5% депутатів, яких я можу... Не корумпована країна. Я олігарх? І ви олігарх, виходить. Ну, ви є багатші олігархи, є бідні. Ви просто образ себе создали такой воинственный победителя. Поэтому, конечно, вот так вот на вас показывать, как на там Левочке, на пальцем, никто не будет. Ребята. Ну, да. Скажіть, в якому розумінні, як ви це перевірили, звідки ви це знаєте, у вас є дані, докази? Ну, я вижу, як люди живуть, я знаю, що як хто жить в Києві, ну, нужно... Пойдіть, покажу свій автомобіль, пішло. Я тобі його продам. Це дуже дешево. У мене нету денег. Чотири рази дешевше, ніж написали журналісти. Пішли? Ну так ми йдемо. Ну йдемо до автомобіля. Ну так, да, звісно. Який написали, що коштує мільйон. Пішли. Я тобі його продам за пів. І ще заробиш. Давай? Ні, ну заради принципу. Я ради Бога. Давай, дивись. Ти... Допомагаєш українській армії. Я тобі продав машину найдешевше. Я вважаю, що государство повинно допомагати армії. Ну, я нікому не допомагаю, виконував свій долг як журналіст, щоб показати. Добре. Добре. Давай так. Буде 5-10 у вас? Ні. Куди? А 5-10 вам нравится? Говорят, що всі корупціонери бояться 5-10 і не люблять. Вам нравиться 5-10? Я за будь-яку здорову ініціативу. Ви вважаєте, 5-10 – це здорова ініціатива? А скажіть мені, будь ласка. Ні, ну 5-10 – це здорова ініціатива? Є альтернатива? Є здорова логіка в ній. Да. Дуже ну, чому ви ще не стали членом партії 5-10? Тому що я не розділяю їхню ідеологію до кінця. В чому іменно? Ну, почему вы сейчас своими, у вас же есть полномочия, почему вы не несете законопроект? Я ідеологічні переконання. Ми ж не можемо вважати, що ви єдина інстанція, яка все правильно знає. Ну так чи ні? Ну ви хоч один законопроект подали на основі ідеології партії 5-10, якщо ви частично підтримуєте? Про оподаткування, щоб зробити єдиний податок в розмірі... Чому? Щоб легалізувати наркотики, ігорний бізнес, проституцію? Я проти. Чому? Ну, тому що я християнин, я моральна ну, людина. Так у нас мусора все зараз кришують, або ви не знаєте. Поїдьте, вон вокруг Бессарабки, хати... Я взагалі заборонити, при чому тут кришу? Ну а хто ж, як це заборонити? Ви хочете запретити людям отдыхати трахатися, я не пойму, или як? Послухайте, ви висловлюєтесь нормально, добре? Оце автомобіль, який ви казали, що коштує мільйон, знімайте. Я не говорив такого. Ні, журналісти, я вам його продаю за 300 тисяч. Це ну, десь 8 тисяч доларів. Я вам його продаю, а ви заробляєте на ньому гроші. От, ходіть, я вам покажу, ходіть. Я, правда, поміняв ньому магнітофон, бачите? Ідіть сюди. Бачите, тут поміняв від англійської машини магнітофон, бачите, тут кнопка вона. Але ви собі не поїм якось продовжуєте. Ну ви з водителем їздите все-таки, так? Це мій друг. Андрій. А, я поняв. Це мій друг Андрюха. Андрюха безплатно працює. Андрій, а ну скажи, коли ми познайомилися, ану. А де ми познайомилися, Андрюх? А що ми поїм займалися, чим разом? Грали КВН. Ну, а травку курили? Ні. А з тілками?
Джага, Джага нет? Сандру, а с кем тогда, подождите? Это человек просто хочет запретить? Нет, нет, нет. Нет, ну что? Хочу, вы, я так понял, хотите много всего запретить людям, гражданам, да? Я ничего не хочу запретить. Ну как? Ну, при чем? Ну, пиво вы раз считаете, что ну, можно пить, а траву курить нельзя. Да? Можу вам пояснити. Поясню з точки зору теперішньої ситуації в Україні, чому не можна легалізувати ні проституцію, ні гральний бізнес. Давайте. Ну, він вже легалізований міліцією. Хотите, я вам привезу вам сейчас проституток самых лучших? Или вас отвезу к ним? Давайте ви мені лишите телефон, я наступний весь тиждень в Києві, і ви мене провезете по всіх закладах, де надають сексуальні послуги, продають наркотики і грають незаконний гральний бізнес. Думаю? Клас, от це буде тема. Давайте, поїздимо разом. Ну, ми будем, на машині за ми будемо тільки знімати, або будемо це робити все? Ні, будемо робити все. Все. І потім ви вирішите, що це викладати в інтернет, чи не викладати. Чи ми краще будемо по вихідних тихаря їздити, да, кожні вихідні? Я вам покажу місця, вам понравиться. Володя, спасибо. Ні, стоп, спасибо. Стоп. А ви чого про них програму не знімаєте? Вам розказати, як вони працюють? Хто? Хто Вітко? Я взагалі, я не працюю. Ми зайняті. Что, ничего не надо, все, мы что-то... Дайте интервью. Не надо, мы поехали. Да, я поехал. До свидания.